День молоді в Подільську набирає обертів. На центральному стадіоні міста було проведено низку спортивних заходів. А саме сеанс одночасної гри в шашки, змагання стритболу, пляжного волейболу та фінал відкритого турніру з міні-футболу під гаслом «Гордий за Україну». В сеансі гри в шашки завідувач шахово-шашковим клубом Григорій Савович Карауш показував учасникам цікаві етюди. В змаганнях зі стритболу взяли участь 15 учасників. Це 5 команд по 3 гравців. Всі показали гарний результат. Переможцями за перше місце стали Максим Мілобинський, Дмитро Борисенко та Максим Яцьков. Друге місце – Ігор Леонтів, Микита Дорошенко та Олександр Мамирбаєв. Третє місце взяли Артем Логінов, Денис Зелецький, Дмитро Писаренко. Турнір з пляжного волейболу також пройшов на висоті. Професійна гра всіх учасників показала високий рівень підготовки спортсменів та професійність тренерів. Серед дівчат перше місце взяли Анна Єренчук та Надія Лукашенко. Друге місце – Єлизавета Клімова та Ганна Дідур. Серед хлопців перше місце взяли Олег Штимбуляк та Владислав Титаренко. Друге – Дмитро Гуменний та Максим Шершун. Третє місце – Олександр Бойченко та Валянський Микола. Родзинкою свята Дня молоді став турнір з міні-футболу, який проходив 3 дні. Було зіграно 81 гру, участь взяли 19 команд. Така кількість команд зібралася вперше за всю історію футболу серед дітей в Подільську. У віковій категорії 2005-2008 років перемогу за третє місце взяла команда «Цукровий завод» місто Подільськ. Друге місце – команда «Юність» Любашівка. Перше місце – переможці даної категорії та володарі кубку «Військове містечко» Подільськ. Друга категорія учасників – 2009-2012 роки народження. Третє місце отримала команда «Локомотив» Подільськ. Друге місце – команда «Атлетик» Великомихайлівка. Перше місце – «Атлетик-2» місто Подільськ. 3 дні неймовірних перемог та поразок подарував учасникам, глядачам та вболівальникам масу емоцій. Ми готувались і проводили його 3 дні. Сьогодні був фінал цих змагань. В них приймали участь 19 команд учасників. Це і Липецьке, Куяльник, Великомихайлівка, Любашівка, Ананів і багато наших команд. Такого ще турніру в нас не було серед дітей великого. Всі показали себе дуже добре. Ми дуже пишаємось нашими футболістами. Всі учасники турніру були нагороджені солодощами та подарунками, найкращі гравці – пам'ятними статуетками, а переможці – ще й грамотами та кубками. Турнір було проведено за підтримки спонсорів Подільської громади, депутатський корпус, місцеві підприємці та небайдужі жителі. Поки на стадіоні проходили спортивні змагання, поруч в парку Шевченка працівники молодіжного центру Подільської міської ради організували для дітей внутрішньопереміщених осіб захоплюючу гру «Квест». Діти залишилися в захваті та під емоціями. Для них було організовано 7 станцій з іграми, загадками та різними перешкодами. По завершенню всі також отримали подаруночки. Цей квест був організований для діток внутрішньопереміщених осіб. І в цій організації нас підтримали наша активна молодь. І ми організували таку гру розважальну, захопливу. Було розміщено в парку імені Шевченка 7 станцій. І на яких ми мали робити якісь відповідні завдання. По проходженню квеста кожній команді давалися відповідні ключі, які в кінці збиралися, і створювалася така велика карта України. Я сама отримала безліч задоволення, і надалі ми хочемо зробити такий квест для дорослих. Молодь нашу вже задіяти у цьому, яка буде проходити повністю по місту нашому Подільськ. Висновок один. День молоді пройшов на вищому рівні. Вдалося подарувати свято нашій молоді, відволіктися від війни та вкотре зрозуміти, що українська молодь дійсно вражає. Олександр Подолюк, Ілля Беюль, спеціально для телеканалу КЕТ.